ефірі підсумок вівторка у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Сьогодні у центрі столиці відбуваються основні жалобні заходи на честь загиблих майданівців. У Михайлівському соборі провели молебень. Саме цей храм у часи революції був і прихистком, і шпиталем активістів. До алеї героїв політики і сотні людей поклали квіти. Нагадаю, 4 роки тому на Майдані загинуло близько 100 активістів, яких тепер називають «Небесна сотня». У ці хвилини у центрі столиці вже немає офіціозу, але є багато простих людей. На зв'язку з Майдану наш Олег Корнієнко. Олеже, привіт. То що зараз відбувається у центрі столиці? Вітаю, Інно. Фактично з самого ранку. І дійсно, ви зараз можете бачити мене за спиною. Люди йдуть, вони йдуть сьогодні цілий вечір. І фактично сьогодні, як і 4 роки тому, Майдан фактично знову в вогні. Але цього разу у вогні ось такому. Тут більше 1000 таких лампадок, які нагадують про подвиг цих людей, які загинули тут. Люди носуть квіти. Кожну хвилину буквально потік людей весь час змінюється, несуть квіти і згадують добре. Словом. Власне, що цікаво, що сюди йдуть ближче під вечір, коли вже люди закінчили працювати, люди стали інтенсивніше йти. І цікаво спостерігати, що про подвиг Небесної Сотні пам'ятає молодь. І ось що вона розповідає. Я вважаю, що скільки б років не минуло з часів революційних, ми маємо пам'ятати тих людей, які віддали життя за те, щоб ми змінили державу, за те, щоб ми змінили систему, щоб наша держава пішла правильним шляхом. Я вважаю, ці люди, вони є найбільшими героями в новітній історії України. Я сам гражданин Росії, і я якраз прихожу сюди майже кожен рік, як з 2016, тобто з 2016, 2017, 2018. И как бы мне очень грустно, что многие молодые люди или просто обычные люди, которые боролись за свою свободу, как бы отдали свою жизнь за то, чтобы у них была свободная страна. И они погибли за настоящие идеи и за демократические идеи. Власне, 20 лютого вважається одним з найчорніших днів 14-го року. Саме 20 лютого, тільки вдумайтеся, лише з 9-ї ранку до 10-ї години тут, на нинішній алеї Небесної Сотні, загинуло понад 40 українців. Загалом в той день своє життя віддали за ідеї Євромайдану і за майбутнє України 48 людей. З того часу, хоча й минуло 4 роки, і в самому суспільстві існує різні думки. Хтось іноді говорить, що все було даремно, але насправді, що думають ті люди, які сьогодні приходять згадати подвиг Небесної Сотні, пропоную послухати. І все ж таки вони переконують, що їхня смерть була непростою. Не даремно, так мало бути, видно. Видно їхні найкращі ці життя, видно. Видно, вони пройшли свій шлях, от, віддавши своє життя за друзів, за Україну, за свободу. От так видно мало бути. Не даремно, це точно. Люди змінилися. Після Майдану люди змінилися. Молодь змінилася. Після майданівська молодь – це зовсім інша молодь. Ми мало що можемо, на жаль, хоча б прийти помолитися за душі померлих. І з надією всі приходимо, що нас побачать і почують. Це так банальні слова, але насправді це не банально. І як можна без віри? І наостанок скажу, що, на щастя, в цей день трагічний для всієї України, тут на Майдані Незалежності патрулює більше 3000 правоохоронців, і поки що жодних правопорушень не зафіксовано. І, як ви бачите, люди йдуть, несуть квіти, лампадки. Тож пам'ятати про подвиг Небесної Сотні, ми бачимо, люди будуть завжди. Інно. Дякуємо, Олеже. Це був наш Олег Корнієнко із центру столиці, де тривають заходи вшанування пам'яті загиблих Небесної Сотні. Небесну Сотню цими днями вшановують у багатьох українських містах, зокрема у Дніпрі на Алеї Героїв запалили сотні свічок. Квіти приносили волонтери, бійці АТО, родини загиблих і просто небайдужі містяни. А в Ужгороді люди під жалобну пісню Майдану «Пливе кача» запустили в небо понад сотню жовтих і синіх повітряних кульок і запалили свічки пам'яті. Це наш громадський обов'язок – прийти сюди і запалити свічку за їх упокій. Революція достоїнства,
Для мене це значить путь в свободі, путь в демократії. Більшість справ, які стосуються розстрілу майданівців цього року, вже почнуть розглядати по суті, заявив сьогодні генпрокурор Юрій Луценко після зустрічі з родинами загиблих. У більшості справ фігурують колишні правоохоронці. У різних судах країни вже лежить майже півтори сотні обвинувальних актів. Але найголовнішим досягненням у ГПУ називають спецрозслідування проти Віктора Януковича і екс-силовиків. Слідству вдалося встановити замовників та виконавців розстрілів на Майдані. Доказів назбирали аж на 300 томів. До суду піде справа по заочному засудженню підозрюваних Януковича, Захарченка, Якименка, Каряка та інших посадовців за дії та накази, що призвели до насилля і розстрілів на Майдані. Сьогодні на Донбасі загинув один наш армієць і троє поранені. Терористи атакували вже 8 разів. На Луганщині гатили по Троїцькому, Кримському і Катеринівці з великокаліберних мінометів, зенітки, БМП та гранатометів. На Донеччині найгарячіше було на околицях Пісків. Там ворог бив із танкового гранатомета і смертельно поранив нашого бійця. Президент Петро Порошенко заявив, що Україна скоро отримає від Америки оборонну зброю. Про це йшлося на засіданні військового комітету, де глава держави підписав закон про реінтеграцію Донбасу. У документі Росію чітко визначено країною-агресором. Захоплені райони Луганської і Донецької областей тимчасово окупованими, а незаконні органи тамтешньої влади – окупаційною адміністрацією Росії. Відтепер Україна вже не проводить антитерористичну операцію, а називається це «Військові заходи національної безпеки». Закон чітко фіксує право України на самооборону і застосування зброї українськими військовими. А керівництво всіх силовиків на Донбасі тепер покладається на об'єднаний оперативний штаб Збройних сил, а не на СБУ. Водночас президент наголосив, новий формат не порушує жодних міжнародних зобов'язань України. Цей закон аж ніяк не порушує жодних міжнародних зобов'язань України. Так, Павло Анатолійович? Включаючи і Мінські домовленості. Як це хоче представити зараз Російська Федерація, виправдовуючи своє небажання, відвертий саботаж імплементації Мінських домовленостей. Кремль вкотре визнав, що бреше про Сирію. Це зрозуміло на фоні інциденту 7 лютого, коли в провінції Дейр-ез-Зор загинуло кілька сотень російських найманців. Москва останнім часом цього не визнавала, незважаючи на підтвердження з багатьох джерел. Росія використовувала свою улюблену фразу «їх там нєт». Мовляв, це вигадки і жодних росіян в цій провінції не було. Але врешті сьогодні Міністерство закордонних справ під тиском фактів змушено було визнати. В Сирії таки постраждали кілька десятків росіян. Водночас Москва продовжує наполягати, це не військові, а звичайні люди, які поїхали туди з власної волі. Нагадаю, інцидент стався у пустелі в зоні бойових дій. Майже два тижні тому стало відомо, що в результаті авіаудару американської авіації загинуло кілька сотень найманців так званої російської приватної військової компанії «Вагнер». Вони намагалися захопити газовий завод. В Америці підлітки готові йти на масові протести. Так, школярі хочуть змусити владу таки запровадити контроль за зброєю і не йти на поводі у її виробників, яким, звісно, вигідно продавати все вільно і заробляти більше грошей. Водночас від неадекватних стрільців торік загинуло 13 тисяч людей. Цього року на школи здійснили вже 17 нападів, тобто 3 на тиждень. Минулого тижня 19-річний Ніколас Круз розстріляв 17 людей. І ось лише кілька годин тому семикласник у штаті Огайо застрелив себе. Причини поки не відомі. Про все розкаже кореспондент «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Вона на зв'язку. Юлія, привіт. Тож, як школярі збираються протестувати? Інно, вітаю. Сьогодні у Флориді поховали трьох старшокласників, розстріляних минулого тижня, а також двох вчителів, один із яких, ми знаємо, тренер Ріс своїм тілом закривав дітей від куль. Сьогодні ж в іншому американському місті, як ви сказали, в штаті Огайо, семикласник підстрелив себе у школі. На тлі всіх цих подій сотні старшокласників школи Стоунмен Даглас, де сталася стрілянина минулого тижня, автобусами приїхали до столиці штату Талахасі, аби висловити законодавцям своє обурення. Вони не хочуть бути даними статистики про масові стрілянини. Вони не хочуть жити
у світі, де стрілянини стали просто нормою, де діти просто бояться ходити до школи. Кількість смертей від нападів із вогнепальною зброєю зростає щороку. 2017-го це було понад 13 тисяч. Лише за минулі 6 років сталося 1600 масових стрілянин. Цього разу Інно підлітки не збираються відступати. На березень заплановано два загальнонаціональних протести. Деякі групи закликають взагалі бойкотувати школу, допоки закони не будуть змінені, допоки зброю не перестане так вільно бути купленою. А змінити це вкрай важко через лобі виробників зброї, яке жертвує мільйони доларів щорік на передвиборчі кампанії сотень політиків, багато з яких нині обіймають крісла у Конгресі. Деяка інформація про те, хто і скільки отримав від збройного лобі, загальнодоступна. І школярі закликають виборців тиснути на своїх представників, аби вони перейшли на правильну сторону. Кожному політику, який бере пожертву від Національної стрілецької асоціації, ганьба. Ми станемо дітьми, про яких ви читатимете у підручниках, не тому, що будемо цифрами у статистиці про масові стрілянини, а тому, що ми змінимо закони. Дорослі зрадили нас. Діти через це помирають. Зміни необхідні, щоб зберегти життя. Низка законодавців, здається, таки взялася просувати законопроект про посилення контролю за обігом зброї, який насправді просто встановлює контроль за вже існуючим законом. Після стрілянини у Техасі документ пройшов Палату представників і застряг у Сенаті. Суть його зводиться до того, щоб зобов'язати державні інституції і установи рівня штатів постійно оновлювати інформацію про кримінальну історію людей і карати, якщо цього вони не робитимуть. Адже колишні злочинці не можуть легально купувати зброю у США, однак дані завжди не завжди оновлюються. Через це, наприклад, стрілок, який вбив 26 людей у церкві в Техасі в листопаді, зміг вільно придбати зброю. У Білому домі вже заявили, Дональд Трамп теж виступає за те, щоб покращити систему перевірок. Втім, за словами лідера меншості у Сенаті, у проєкті бюджету, який пропонує адміністрація, планується зменшити фінансування системи перевірок на 12 мільйонів доларів. У бюджеті, запропонованому президентом Трампом, відсутнє фінансування системи ретельних перевірок злочинців і ментально хворих людей, які не мають володіти зброєю. І на 19-річний Ніколас Круз, який розстріляв 17 людей у Флориді, зміг придбати одразу 10 одиниць зброї. За повідомленнями, він отримував психологічну допомогу. Ще одна досить лякаюча деталь – це родина, у якій він жив після смерті прийомної матері. Її не стурбувало те, що у депресивного хлопця стільки зброї. Велика порція критики цього разу дісталась також ФБР, адже впродовж минулих 2 років на інциденти, у яких фігурував нападник, десятки разів викликали правоохоронці. Він був ментально нестабільним, схильним до насильства над собою та іншими. Однокласники неодноразово висловлювали свої занепокоєння. Отже, щось із системою не так. Сподіваємося, що цього разу цим старшокласникам вони зможуть достукатися до країни. Дякуємо, Юлія. Це була наша колега з «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Україна не має офіційного підтвердження, що Європейський Союз припинив фінансувати модернізацію контрольно-пропускних пунктів. Про це заявили у вітчизняній державній фіскальній службі. У ДФС кажуть, що надіслали фінальний звіт до ЄС і очікують відповіді. Також у фіскальній службі зазначили, готові завершити всі проекти цього року. Гадаю, у ЗМІ сьогодні повідомили, що Євросоюз вимагає, аби Україна повернула гроші, які нам дали на модернізацію 6 КПП на кордоні. ЄС виділив на це майже 30 мільйонів євро. Однак наприкінці минулого року жоден КПП не був завершений. Агентство Reuters з посиланням на власні джерела повідомило, проект нібито закрили після затримок, помилок та перевитрат за участю місцевих чиновників і підрядників. У Багнюці по самі вуха. На Миколаївщині одна з трас стала просто небезпечною. Вантажівки провалюються у глибочезні ями і на багато годин блокують рух. Ще 3 роки тому селяни мітингували і вибили з держави 300 мільйонів на ремонт дороги. Але обласна влада вирішила спрямувати їх на інше. Усі подробиці від Олени Гарячової. Ми машини позагрузали прямо на трасі. Я ж кажу, асфальту в нас немає, одна грязь. Витягували вчора, мучились ночі люди, поки повитягли 2 тракторами. Траса Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв є лише на картах, жартує водій Дмитро. Фури, що загрузили просто посеред дороги, на 12 годин зупинили рух неподалік райцентру Воссияцьке. За 20 кілометрів звідти загруз і рейсовий автобус з пасажирами. Ще 2 роки тому жителі села Водяно-Лорене у Вічії перекривали дорогу з вимогами полагодити шлях. Відтоді стало лише гірше. Фури остаточно розбили трасу. По цій зебрі нас діти переходять кожен божий день у школу.
Оце зебра, тут навіть немає розмальовки, бо тут тупо грязь. У нас зимою купаємося, а літом задихаємося. До водяну Лореного і Восеяцького нарешті прислали техніку. Та щебенем засипали тільки найбільші ями. Ремонту вистачить на кілька днів. Скептично налаштовані навіть дорожники. Якщо б машини, більші грузи йшли без перевищення веса, то може воно і помогло. А коли в цю яму, в цю жижу зараз сідає 60-тонна машина, то нічого не поможе. На ремонт траси держава грошей не виділяла 15 років. Тут планували будувати бетонну дорогу. Цьогоріч вже виділили 300 мільйонів гривень. Та їх в обласній адміністрації вирішили віддати на ремонт Дніпропетровської траси. Оскільки зараз ще немає експертизи, там така ж дорога ділянками, як на Н-14, там теж живуть люди. Тому, на мою думку, було б доцільніше забрати 300 мільйонів з Н-14 і перекинути їх на Н-11 і закінчити Н-11. Навіть якщо Кабмін не погодиться перерозподіляти гроші на іншу дорогу, про бетонку цьогоріч можна забути. В країні немає підприємств, що можуть виконати такий ремонт, стверджує чиновник. А жителі сіл біля траси готуються знову перекривати рух. Тепер вже надовго. Олена Горячева, Даніїл Сліж, «Факти ICTV». В Україні ще одна смерть від кору. На Одещині загинула 5-місячна дитина. Це сталося внаслідок ускладнень. Планове щеплення проти кору дитині мали зробити у 12 місяців, але не встигли. Це шоста смерть від кору в Україні. З початку року жертвами хвороби стали 4 дитини і 2 дорослих. У Києві з початку року сталося майже 700 пожеж. Це утричі більше, ніж торік у цей же час, кажуть у ДСНС. Нині рятувальники провели профілактичний рейд у приватному секторі. Киянам нагадували правила протипожежної поведінки. Закликали користуватися лише сертифікованою електротехнікою і в жодному разі саморобними обігрівачами. Чистити димоходи, перевіряти пічне опалення та уважно поводитися із вогнем. Листівки з цими інструкціями рятувальники роздавали кожному. Кажуть, сподіваються, така акція буде трохи. І змусить людей задуматися про безпеку свою та рідних. Хотіли вас попередити про обережність при поводженні з електроприладами, з газовими приладами. Не залишати увімкнені ці прилади без нагляду. Дякуємо. І хочемо вручити вам такі пам'яточки. Угу. Почитаєте, будь ласка. Дякую. Розкажіть всій сім'ї. Ну, у нас завжди хтось є вдома, так що ми завжди нічого не оставляємо без, будь ласка, бережіть без нагляду, нічого не лишаємо. У Миколаєві проблема не лише з дорогою, а й з трампліном. Після перемоги фристайліста Олександра Браменка чиновники згадали про унікальну вишку для стрибків у воду, на якій тренуються фристайлісти. Зокрема, на цьому трампліні у Миколаєві і тренувався наш Абраменко, але нині ця вишка просто в жахливому стані. Чи можна її відновити? Дізнались наші кореспонденти. Поржавілі конструкції, розбиті вікна й виламані двері. Скрізь сміття і запустіння. До свого 30-річчя миколаївська вишка для фрістайлу цілою не дожила. 2010 року з неї стрибали востаннє. Тут можна все відновити. І за небольші гроші. І це взагалі трампін має бути на гербі Миколаєва. Україна за все час трижды слышала свій гімн на зимніх олімпіадах. От на цій олімпіаді гімн прозвучав України благодаря місту Миколаєву. Олімпійський чемпіон Олександр Абраменко 20 років тому з цього трампліна розпочав свою спортивну кар'єру. Тут гордість українського фрістайлу, тренувався стрибати у воду. Якщо б цієї вишки б не було, Саша б не знав, що таке фрістайл. Може бути, залишився б в акробатиці на батуті, але що таке фрістайл, він би не знав. У 90-х увесь Миколаїв збирався на березі лиману спостерігати за тренуваннями спортсменів. Але згодом увесь комплекс передали приватній фірмі. Секція припинила роботу. Спортсмени поїхали тренуватись до Києва і за кордон. В Україні ми не тренувалися. Якщо у тебе багаті батьки, я б, мабуть, так сказала, то у тебе є шанси чомусь навчитися. Їздити. Це треба гроші, щоб виїхати кудись, навіть в той же Буковель, поїхати дитину навчити кататися на лижах. Ініціативна група миколаївців 5 років оскаржувала у судах приватизацію спорткомплексу і трампліна. Після перемоги база повернулася до державної власності. Але фонд державного майна не поспішає передавати її на баланс області, хоча чиновники давно готові відроджувати фрістайл. Ми підготовили всі документи сьогодні, вони знаходяться в Міністерстві фінансів, вони готують розпорядження Кабінету міністрів. Чиновники сподіваються, що вишка виявиться придатною, адже зводили конструкцію суднобудівники з міцного корабельного металу. Олена Горячева, Даніїл Сліж, «Факти ICTV».
Отже, в Україні роботи ще багато. Сподіваємось, що колись усе вирішиться. Факти з вами прощаються. До завтра. Гарного вечора і на добраніч.